Франція ближче, ніж здається. У Львові вже 9 років поспіль свої двері для всіх охочих відчиняє французький альянс. Тут студенти мають змогу вивчати найромантичнішу мову світу, прочитати книги французьких класиків та сучасних письменників, написані в оригіналі, та краще пізнати культуру країни сиру і вина. Потрапляючи сюди, можна на мить перенестися у найромантичнішу країну світу. Адже тут говорять французькою, вивчають культуру, традиції та звичаї цієї країни. Проте ця маленька частина Франції розташована у Львові – в Альянс Францез. Це не просто організація, яка надає послуги там французької мови викладання. Так, це власне на сьогоднішній день стало таким невеличким осередком Франції у Львові. Так, ось і команда Альянс Францез — це найкращі викладачі Львова, так, які пройшли стажування за кордоном, власне, в рамках методики викладання французької мови. Студентом Альянс Францез може стати кожен, хто хоче вивчати французьку та краще пізнати культуру цієї країни. Альянс Францез має три основні завдання: пропонувати курси французької для всіх охочих від трьохрічного віку та з різним рівнем знань. Друге завдання – знайомити з французькою та франкомовною культурою. Та третє – сприяти розвитку культурної співпраці. Також ми допомагаємо нашим студентам вступити або ж продовжити навчання у Франції. А у співпраці з нашими партнерами допомагаємо ще й працевлаштуватися в українських відділеннях іноземних компаній, які потребують франкомовних робітників. Також перевагою у Альянс Францез є різноманітні культурні заходи, які ми проводимо та співорганізуємо. Наприклад, покази фільмів, концерти, виставки, конференції, театральні вистави, фестиваль «Французька весна», які допомагають краще пізнати культуру Франції. У відділенні «Кампус Франс Юкрейн» при Альянс Францез можна фахово та безкоштовно проконсультуватись щодо всіх питань, пов'язаних з освітою у Франції. «Кампус Франс» підтримує та допомагає українським студентам на всіх етапах їхньої підготовки до навчання у Франції. Усі охочі можуть записатися на іспит DELF та DALF та отримати офіційний сертифікат зі знання французької, визнаний у всьому світі. Щоб навчатися у Франції, потрібно мати диплом, який підтверджує рівень знання, саме диплом рівня B2. Тому також у Альянс Францез міста Львова можна здати цей іспит і отримати такий сертифікат. Це сертифікат, який віддається Міністерством освіти Франції. 10 років тому Галина також прийшла сюди як студентка, щоб вивчати французьку. Нині ж дівчина не лише досягла хороших результатів, а й стала частиною команди Альянс Францез. У майбутньому вона планує продовжити навчання у Франції. Мені завжди дуже подобалась французька і подобалась Франція. Я захоплювалась країною, захоплювалась мовою, культурою і дуже хотіла бути схожою на француженку. І стала відвідувати заняття, знаєте, все частіше і частіше. У нас є інтенсивні курси і такі курси. І я не могла уявити вже потім собі своє життя без занять в Альянс Францез. Тут знайдуть для себе чимало цікавого львів'яни різного віку, адже величезна медіатека фондом у 3000 книг зацікавить кожного, хто завітає у Альянс Францез. Тут можуть знайти для свого задоволення від люди різного віку, так від найменших до найстарших. В більшості випадків у нас тут художня література, це як і класика, так і стараємось тримати руку на пульсі і якихось сучасних, поповнювати бібліотеку книгами сучасних авторів. В рамках останнього форуму, наприклад, були зустрічі з письменниками, які час до часу дарують і нам якісь презенти і книги. Також дітлахи можуть весело провести літо, вивчаючи французьку. Мої франкомовні канікули – це дитячий франкомовний табір. Заняття з французької, майстер-класи, спортивні та інтерактивні ігри. Окрім навчання, Альянс Францез організовує чимало майстер-класів та культурних заходів, чи не наймасштабнішим з яких є фестиваль «Французька весна», який проводиться спільно з Французьким інститутом та за підтримки посольства Франції в Україні. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.